Динамо проти Вереса, чемпіон проти команди, яка піднялася з першої ліги. Чи була у цьому матчі інтрига? Не знаю, що думали ви перед цим поєдинком, але Динамо максимально здивувало своїм складом. Мірчі Луческо поставив центральним нападником Дениса Гармаша. Дуже багато лідерів команди Сидорчук, Циганков та інших цікавих футболістів залишилися в запасі. Але це, мабуть, не завадило Динамо показати з перших хвилин найкращий футбол. Команда Юрія Вірта нічим не здивувала щодо складу. Такі самі 11 футболістів, як в матчі проти Колоса. Давайте дивитися, що було в цьому поєдинку, а були яскраві моменти буквально зі старту цього матчу. А також не забувайте про акцію від наших партнерів компанії «Перемач». 2500 гривень на перший депозит. Мірчо Луческо керував діями «Динамо» на трибуні у цьому поєдинку. Як казали перед матчем, він трохи прихворів, тому вирішив на трибуні залишитися. З тренерської лавки керував діями Карас, Шоковський був у віп-ложі, було багато гостей, от бачите. На зв'язку Мірчо Луческо з своїм помічником, але спочатку дуже швидко «Динамо» забиває. І, в принципі, потім Мірчо Луческо спокійно цей телефон відклав. На четвертій хвилині забив Денис Попов після подачі з куту. І скидки Караваєва. Дуже чітко розіграний цей стандарт, цей кутовий. Динамо наприкінці минулого чемпіонату показало, що дуже добре може використовувати стандарти. І так само показує це ж вміння і на початку нового сезону. Денис Попов, який склав пару центральних захисників із Сиротою у цьому поєдинку, забиває вже на четвертій хвилині, але на цьому атаки «Динамо» на старті цієї зустрічі не зупинилося. От ще одна навіс від Тимчика, і Гармаш, який був центр форвардом у цьому матчі, забиває з подачі правого захисника Тимчика. В цьому моменті Гармаш уник офсайду, зараз побачимо. Караваєв тут віддав на Тимчика, Гармаш чітко витримав лінію офсайду. На відміну від багатьох інших моментів, вже забігаючи наперед, скажу, у цьому поєдинку багато разів в положенні поза грою опинявся Гармаш, але не в цьому епізоді. Тут Гармаш забиває. І на шостій хвилині «Динамо» веде в рахунку вже 2-0. Тим самим просто вбиває інтригу в цьому поєдинку. Але не поспішайте йти з нашого огляду. Попереду у нас багато цікавого. У цьому матчі ще трапилися вельми інтригуючі моменти. Ну і в першу чергу Верес. Нічого йому не залишалося, як атакувати, і деякі атаки їм вдавалося. Геннадій Пасіч, 17-й номер Вереса, тут чудово вдарив з правої ноги. Якби влучив кут, не факт, що Бущан би врятував свою команду. Ще раз дивимося за цим ударом. Деякі атаки, в принципі, Вересу вдалися. Зокрема, ось цей епізод. Але «Динамо», звичайно, що атакувало набагато гостріше. Тут чудово була з глибини передача Андрієвського. Гармаш виходив, в принципі, на ударну позицію, але в останній момент вирішив віддати красиву передачу п'ятою. В підсумку не вдалося йому розвинути цю атаку. Причому в цьому епізоді він теж витримав лінію офсайду. Тут теж все було добре із вриванням у штрафний майданчик. В принципі, міг бити сам Гармаш, але вирішив віддати передачу. А отут відповідь Вереса. Зараз на повторі ми роздивимося, хто ж там віддав передачу і що там сталося. Гегедош виходив з боку просто сам на сам з Бущаном. Але, на жаль, головне, що сталося в цьому епізоді, ось цей прикрий епізод. Попов, в принципі, сам фулив, але і пошкодження отримав в цьому моменті. Пошкодження, яке завадило йому продовжити гру. Денис Попов, який багато в минулому сезоні пропускав через травми, завчасно залишив Євро. На жаль, з пошкодження починає новий сезон. Ще раз дивимося на повторі. Тут він, в принципі, сам сфолив проти Сергійчука, але з Сергійчуком все гаразд, а от Попов продовжити гру не зміг. В нього була одна спроба повернутися на поле, але одразу Попов показав, що ні, він продовжувати не може. Ну і краще не поглиблювати травму, краще передивитися медикам стан ноги Попова і краще, звичайно, його поберегти. І отак от вже після 30 хвилин цього матчу довелося «Динамо» робити вимушену заміну. Замість Попова в підсумку вийшов Ілля Забарний. Звичайно, що хочеться побажати Попову здоров'я. Щось після цього дуже так ретельно нотував Мірча Луческу
приєдналися до побажань у коментарях. Змушений був Денис Попов дуже швидко і дуже завчасно поле залишити. Але Забарний, в принципі, то вийшов і зіграв надійно. Динамо продовжило атакувати. Карлос Депена, його простріл тут дуже класно. Гармаш пропустив м'яч на Караваєва, але Караваєву вдарити акцентовано в цьому епізоді не дали. Ну, достатньо щільно проти нього зіграв Кучеров. Ще одна атака Динамо. Просуває м'яч вперед Шапаренко. Такі фірмові його дії. Пас на лівий фланг. Продовжує комбінувати Динамо. Удар Шапаренка відбиває перед собою Когут. Ну, добивання з 20 метрів – це все ж таки складно. І це не вдалося Караваєву в цьому епізоді. Але треба відзначити саму комбінативність дій Динамо в цій атаці. Дуже непоганий перший тайм дався Динамо. Тайм за великою переваги київського клубу. 42-га хвилина зустрічі, Шапаренко знову забирає м'яч і швидка атака Динамо. Більше позиційних було атак Динамо в цьому матчі, а от швидка атака вдалася просто хрестоматійно. І подивіться, як зіграв Тимчик в цьому епізоді. Правий захисник увірвався на ударну позицію, прибрав свого опонента на замасі і з лівої вдарив у ближній кут, просто розстрілявши ворота Богдана Когута. Класно зіграв Тимчик. Тимчик повернувся. Знову ж таки, після численних травм. Знову ж таки, не зіграв він на Євро. Через те, що, мабуть, ще від цих травм не відновився. І зараз Тимчик повертається. Тимчик, який розпочинає цей сезон в основі київського Динамо. Тут дуже класно все виконав. Хитнув Геннадія Пасіч і зліву, нібито неробочої ноги, пробив у ближню кут і прошив Богдана Когута, воротаря Вереса. Дуже багато замін зробив Мірча Луческу у перерві, так само як і Вірт. 6 замін сталося в перерві. Дуже спокійно за цим спостерігав Ігор Суркіс. Якщо говорити про Динамо, то вийшов Жерсон Родрігес, вийшов Віктор Циганков, вийшов Сергій Сидорчук. Ну, Гармаш залишився на перші хвилини другого тайму і в цьому моменті міг знову забивати, нібито прибрав воротаря, але потім за м'ячем не встиг, ніякого порушення правил тут не було. Чергова атака Динамо, Миколенкою з м'ячем, пас на Шапаренка, Сидорчук на Миколенка, Миколенко далі на Буяльського. Підключають правий фланг динамівці, дуже добре комбінують. Тимчик до цієї атаки підключається, але Гармаш забити не може. Ну, в принципі, Денис Гармаш дуже старався, але, мабуть, показав своєю грою, що, звичайно, що центральний нападник – це не його амплуа. У Вереса так само вилетів через травму центральний захисник Роман Гончаренко. Причому він зіграв то непогано в деяких моментах. Він, ну, не те, що рятував свою команду, але робив дуже важливі відбирання. На жаль, для Вереса Вірт змушений був його змінити вже на 60-й хвилині зустрічі і вийшов Махнєв. От в цьому епізоді міг Верес забивати. Такий достатньо курйозний момент. Удар у воротах Бущана бив Панасенко, який вийшов на заміну, пропускав там Німчанінов, але саме Німчанінов був в офсайді. Навіть якщо м'яч влучив був у ворота, гол би не зарахували. Вже момент Динамо, небезпечний простріл Миколенка. Тут бере м'яч у свої руки Когут. Бере намертво. Не зовсім впевнено діє Забарний. Атака Вереса. Дахновський його навіс, і Пасіч замикає цю подачу, не влучає у ворота. В принципі, в деяких моментах Вересу вдавалися перспективні атаки, і дуже активний був Геннадій Пасіч. Євгена Пасіча в перерві поміняли, його брата, а от Геннадій Пасіч зіграв повний матч і дійсно свої моменти мав. Отак Вересу доводилось іноді виходити з оборони в атаку під пресингом, і знову ж таки це вдається. Вересу Гєчев виривається нібито на ударну позицію, але занадто читався його фінт проти Сироти. Ну, принаймні, Сирота його дуже легко прочитав. М'яч забрав.
Порушення правил всередині поля проти Буяльського Панасенко. Фолиць взагалі не реагує на цей епізод. Шурман тут так жорсткувато було зіграно, і дуже багато апеляцій після цього епізоду були від Буяльського до арбітра. Продовжилися атаки «Динамо», намагався відбиватися. Вже Верес на останніх хвилинах цього поєдинку дуже технічно грав Джерсон Родрігес. Деякі дії були дуже нестандартними. І ось тут достатньо довго «Динамо» комбінувало. Сидорчук на техніку б'є в цьому епізоді. Когут відбиває. Добивання від Кулача і знову все від воротаря Вереса. Кулач замінив Гармаша у цьому матчі і міг, в принципі, забити вже в дебюті за «Динамо», але... Когут тут відбував все, що летіло в його ворота. Штрафний для Вереса на 82-й хвилині зустрічі. Навіс і Махнєв забиває головою, вже починає святкувати гол, але потім дивиться на бокового рефері, який зафіксував офсайд. Невеличкий офсайд, мабуть, був. Дивіться самі на стоп-кадрі, ми будемо розбирати цей епізод ще в наших аналітичних програмах. Гол було скасовано, рахунок залишився 3-0. Були питання щодо цього епізоду, і жодних питань, мені здається, по цьому моменту, коли Німчанінов просто вкотився в підкаті в Циганкова, який прокидав м'яч собі на хід, жовта картка Німчанінову, абсолютно справедливий пенальті. І Віктор Циганков, який вийшов у другому таймі, мабуть, не може повністю занести цю гру собі в актив, адже було багато браку, було багато помилок, часто в нього забирали м'яч, але в цьому епізоді він заробляє пенальті. І впевнено його реалізує. Гол Циганкова на 86-й хвилині зустрічі. Гол з пенальті 4-0 на користь «Динамо». Циганкову дуже важливо отримати цю ігрову практику. Через матчі набрати необхідний тонус. Можливо, вже в наступному поєдинку Циганков буде виглядати краще і потроху повертатиметься до своєї найкращої форми. 4-0. На користь «Динамо». Ось момент, коли Махнєв, центральний захисник, що вийшов на заміну, ледь не привіз п'ятий у свої ворота, бив Сидорчук. Звичайно, що так необережно віддавати передачі не можна. Ну і останні атаки «Динамо». Циганков все ж таки розігрався. Дуже класно він комбінує в цій атаці з Сидорчком, але Когут тут знову рятує цього разу від удару Циганкову. Циганкова, не даючи «Динамо» довести рахунок до 5-0. Ну і 4-0 – це багато для цього поєдинку. «Динамо» святкує перемогу. Достатньо простий стартовий матч для «Динамо», попри те, що Мірча Луческу був на трибуні, а не на тренерській лавці, і саме з трибуни керував діями своїх підопічних. Пишіть у коментарях, хто вам найбільше сподобався у цьому поєдинку, хто був найкращим гравцем «Динамо». Пишіть свої коментарі щодо гри Дениса Гармаша центральним нападником і пишіть, кого ви бачите центрфорвардом «Динамо» у майбутньому. Чекаємо ваших відгуків. Дивіться наші огляди на «Футболхаб». З вами був Олександр Золотогорський. І це був детальний огляд матчу «Динамо-Верес». А також не забувайте про акцію від наших партнерів компанії «Перематч». 2500 гривень на перший депозит чекає на вас у посиланні в закріпленому коментарі до цього відео. «Парімач» та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст-1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті «Футболхаб». Просто напиши в пошуку «Футболхаб» та переходь на сайт «Футболхаб.com.ua».